Значення комфортного перебування дитини в дитячому садочку є важливим аспектом як для батьків, так і працівників дошкільного навчального закладу. Нещодавно в ДНЗ номер 2 було встановлено 4 дитячих майданчики, з них 3 ігрових та 1 спортивний. Беручи участь в проєкті «Бюджет участі», завідуюча цим дошкільним закладом Ольга Шевчук не сподівалася на перемогу, але все ж таки про нові дитячі майданчики дозволяла собі мріяти. Ми мріяли про такі майданчики, але це була тільки мрія, тому що вона нам казалась нездійсненна. Але одна із наших мамочок нам розповіла про те, що є такий проєкт «Бюджет участі». І ми вирішили спробувати, написали проєкт, подали заявку. І завдяки батькам наших дітей, завдяки нашим колегам, родичам, сусідам, друзям, ми виграли такі майданчики, встановили їх, і задоволені всі, і батьки, і діти, і ми. Наскільки були необхідні майданчики вашому садочку? Ну, вони нам були дуже необхідні. У нас взагалі все було вже дуже старе, дуже давнє і несучасне. Хотілося щось осучаснити якось садочок. Ми вже давно над цим працюємо, над осучасненням садочку. Ну, а майданчики, це ж, ви розумієте, для дітей це і гра, і розваги, і для вихователів це дуже гарно. Участь у проєкті розпочалася з подання заявки в листопаді минулого року. І от в грудні стало відомо, що в садочку номер 2 буде встановлено 4 майданчики загальною сумою 185 тисяч гривень. У літній період майданчики було облаштовано, і 3 вересня на них вже гралися діти.